не беременна. Я зараз буду розмовляти приблизно 10 хвилин про цей проєкт, який ініційований групою «Танцлаборатория». Ця група останнім часом переміщується крізь простори різні, такі як галереї, музеї, сцени, вулиці. Останній проєкт був на Андріївському узвозі, може хтось з вас бачив. І цей проєкт є таким експериментом, як перемістити сучасне мистецтво в театральний простір. Чому театральний простір? Тому що цей простір вимагає сам по собі якось вимагає перформативності. Він створений для перформативності. На цей проєкт ми запросили дуже різних людей за віком, різних за віком, за досвідом, різного досвіду. І серед них є двоє художників, які, можливо, я точно не знаю, але я так думаю, що вони ніколи не були у театральному простору, мабуть, вони взагалі не ходять до театру. Може, це їхні перші відвідання театру. І це якось так кльово. Мені здається, що це цікаво, коли людина приходить до театру вперше на сцену. І ще цей проєкт є таким дігітальним, тому що він якось це число співпало з двоїчним кодом. В Америці, як ми сьогодні довідалися, свято бінарності. І це таке співпадіння з тим, що каже Борис Гройс про те, що останнім часом кожен є художником дігітальним. Мабуть, кожен з вас робить цифрові фото, відео, викладує їх в інтернеті. Мабуть, в кожного, а може не в кожного, є якийсь веб-сайт, на якому кожен взагалі бачить себе художником. І оце дигітальність мистецтва, вона сьогодні якось магічно співпала просто вдало. Що з цим робити художникам, у яких є такі факти? Може їм треба щось робити не з дигітальністю, а з собою? Цей проєкт є таким приводом подивитися на себе, як на перформера, який, я не знаю, як це українською, вимушений бути перформером з самим цим простором. І, мабуть, це якось, я сподіваюся, що це якось вплине на контекст існування сучасного мистецтва в Україні, тому що я взагалі-то не розумію, що є контекстом сучасного мистецтва в Україні, і чи є взагалі сучасне мистецтво в Україні. Мені тут більш подобається, якщо ви так подивитесь без мене на цей простір, може вам це щось скаже. Багато розмовляли про театр і про театральний простір і музейний, наприклад, як на різні, по суті, це по суті такі різні міста, мабуть, сакральні, але
але дуже-дуже різні. І ця різниця між ними, мабуть, є такою, не знаю, темою цього проєкту. Ще ми запросили молодих хореографів, та танцюристів, для яких теж я, може, я не права, але може для них це перший досвід такого самостійного, зовсім самостійного соло-перформансу. І для нас дуже цікаво, як це, як відбудеться ця зустріч між художниками або перформерами з досвідом та зовсім молодими людьми. Мабуть, у вас є можливість подивитися на цю зустріч і подумати про те, а що ми можемо тут всі разом якось так зрозуміти про українське сучасне мистецтво. Тепер, що там ще у мене про перформативність, я щось сказала, про страх. Мистецтво взагалі є якимось market space, да, відміченим місцем, в якому взагалі-то художники прочі почуваються досить комфортно. Але за межами цього market space є таке немаркіроване щось, і воно якось, там є якась небезпека. І для мене цікаво, якщо виходити з цього market space і, наприклад, пересікати межі між там, театром і нетеатром, то що буде, де буде ця межа між мистецтвом і немистецтвом? Ще я тут не встигаю якось розповісти про бульдозер, я дуже швидко. Це дуже показова робота одного американського художника, якого звуть Кріс Ворден. І коли його запросили до Лос-Анджелесського Contemporary Art Museum, він зробив таку роботу. Він в'їхав туди на бульдозер і став підкапуватися під фундамент. І коли директор музею почав кричати, що ти робиш, він відповів цілком законно: я шукаю те, на чому стоїть іскусство. І, ну, може, це і є якимось сенсом мистецтва – шукати те, на чому воно стоїть. Може, у вас є питання якісь? Питання у вас є, може, якісь? У вас немає ніяких питань? Погано чуєте? Повторити, я можу вкратце. Що ви не почули? Запитай, що вони не почули там? А що ви не почули? Тебе ще є півтори хвилини. Я вас теж погано чую. Ми так, у нас таке життя, ми всі погано чуємо. Є питання? А можна вопрос по поводу зони комфорту, зони страха, да? Ну, вернее, так. Зона про market space. Что происходит за вне зоны? Как и что делать? Життя там. Ну, да, понятно, социум, да? Ну, життя просто. Я пропоную ходити туди. Ще треба якось ходити і встановлювати нову вишу. Ну, вы же понимаете, что большинство людей, допустим, которые, ну, являются просто обозревателями искусства, они постоянно в эту зону находятся. Они скорее входят в зону искусства, нежели, ну, нежели нужно выходить из нее, чтобы попасть вот в життя. То есть, что делать обычным людям, которые, ну, хотят наоборот? Я тут сказала, уже немає ніяких звичайних людей. Ага, то есть все художники. Так?